Тим часом адміністрація президента Сполучених Штатів Америки сумнівається, що російські війська готуються до нового наступу на Україну. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі на брифінгу у Білому домі. За його словами, Росія знову здійснює атаки на цивільну інфраструктуру, житлові будинки та райони в Україні. І от таким чином агресори намагаються зламати волю і дух українців. Також агресор намагається продушити українську систему ППО, яка показала свою ефективність, зазначив Кірбі. У цьому зв'язку він наголосив на важливості додаткового фінансування допомоги Україні.